Знаємо, що Мурованські ОТГ більше 2 років, і за цей час насправді ви вже стали доволі успішною об'єднаною громадою. Чи не пошкодували свого часу за створення такої своєї об'єднаної територіальної громади? І як ставитися до теперішніх планів міського голови долучити вас навіть шляхом насильницьким до Львова? Успішну громаду, яка вже працює. Доброго вечора, студія. Ви знаєте, 2017 року, коли ми почали створювати Мурованську територіальну громаду, ну, було надзвичайно тяжко, бо планувалася там одна Постомельська громада, потім 6 в Постомельському районі, потім 8. Так воно йшло до того, що ми не стояли на місці, а все-таки створили Мурованську територіальну громаду у 2017 році. І 2 роки вже успішно працювали. На 2020 рік, 2019-2020 рік ми вийшли на бюджет 100 мільйонів. Я думаю, така територіальна громада, як Мурована, яка об'єднує в себе там Ямпіль, Камінопіль, є села, які багатші, села, які є бідніші. Ми з них зліпили одну громаду. І я думаю, на сьогоднішній день люди своє право сказали, коли вийшли, ви бачили на пікети біля обласної адміністрації, де нас хотіли, не хотіли, а все-таки мусили почути громаду. Тому що на пікет вийшло не 20, не 10 чоловік, а на пікет вийшло більше 200-300 чоловік виходило кожен день. І ті бочки, і ті сигнали, які трубіли на ціле місто Львів, знаєте, мені йшли мої колеги з центру і казали, слухайте, ну, ми розуміємо, що ви хочете. На сьогоднішній день, добре, говорить міський голова Винник, що просто якщо ми війдемо як територіальна громада прямо в місто Львів, як громада, велике місто, ми будемо забуті, як ті райони, будемо казати, які є там Новознесенська, далеко Збоїща, про нас забудуть, як про існування взагалі такої території, яка є. На сьогоднішній день, якщо б ви хотіли, маєте можливість приїти на сьогодні день, подивіться Мурований, подивіться 40 львівські, які вони були до того часу, які вони стали на сьогоднішній день. Я думаю, люди вправі, на сьогоднішній день діє закон про добровільне об'єднання. І ніхто не має права зобов'язати людей вступати в ту громаду, ту чи іншу громаду. Люди висловили свою позицію, вони вийшли, сказали, вони проголосували. Вона працює і взагалі принципу нема доєднання вже створеної громади, не до створеної громади. Тому що така громада, як Львівська ОТГ, ще не існує. А Мурованська громада існує вже 2 роки. І не бачу законодавства, читав, нема такого, щоб діючу громаду, яка з мільйонним бюджетом, яка є самодостатньою, приєднувати до Львівської ОТГ. Я думаю, на сьогоднішній день, я бачу, пише Малихів, приєднання до міста Львова. На сьогоднішній день є два рішення сесії, де Малихівська сільська рада дала рішення сесії на приєднання до Мурованської ОТГ. Малихівська сільська рада зараз подала позов в суд, не на приєднання до міста Львова. Я не знаю, чим це все закінчиться, але я думаю, що просто людей заганати в одне стойло і розказувати, як люди мають жити, ми вже пройшли той час. Ви сказали, що вам намагаються розказати, як вам жити. Скажіть, до вас міська рада, можливо, хтось з чиновників виходив на зв'язок, вам пропонували взагалі? Ні. Одного разу до нас ніхто не приїжджав, з нами ніяких бесід ніхто не вів. Останній час, коли ми вже збиралися в адміністрації по приєднанню на сьогоднішній день, тобто мав бути підписаний меморандум між міською владою і територіальною громадою. До сьогоднішнього часу ніхто нам не дав пропозицій на якийсь меморандум. Ніхто нам не дав якісь пропозиції добровільного об'єднання і показати дійсно, що місто Львів хотіло би зробити в територіальній громаді. Але я думаю, воно мало би починатися набагато скоріше, коли громада тільки починалася створювати. Місто Львів би мало зайти в об'єднання громади, показати свій принцип, що воно хоче побудувати, як воно хоче зробити. І самі люди, які проживають в тих селах, вони би самі мали хотіти йти в громаду львівську, а не, як Зубач каже, що зібралися князьки і там керують, щоб люди не йшли. Він має, я думаю, він би повинен вибачити перед головами територіальних громад, які він так визивав. Тому що на сьогоднішній день ви заїдете в села і запитаєте, і вам кожен скаже, що голова сільської ради територіальної громади, то не так все просто є на сьогоднішній день. То є повсякденна праця з 6 години ранку і до 10-ї, до 11-ї години вечора, де я маю об'їздити кожну ділянку, побачити, що воно і як воно працює. Ваша образа зрозуміла, я для глядачів просто поясню, що йдеться про заяву Любомира Зубача, це заступник міського голови, так, який місцевими князьками обізвав, по суті, всіх тих, хто очолює зараз населені пункти, які не хочуть приєднуватися до Львівської ОТГ.